Представницький орган виступає в інтересах громади і громадян, яких він представляє, тому якщо певний запит від громадян від містян є, то міська рада повинна виконувати свою функцію і в той чи інший спосіб реагувати і приймати певні рішення. По коментарях від голови поліції патрульної поліції, які ми отримали, ну скажу там, якщо там дуже не заглиблюватись, я з ними не погоджуюсь. По перше, ми бачимо, що в інших містах та областях. Подібні рішення виконуються, а оскільки, наскільки я пам'ятаю, то в нас законодавство воно на території всієї країни однаково. Тому якщо у поліції в одному місті знаходяться способи виконувати вказані норми, то я думаю, і в нас також можна було б їх знайти.